Аварія за участю 7 автомобілів сталася на відрізку дороги Київ-Чоп 3 лютого близько 9 години ранку. Дорожньо-транспортна пригода, яка спричинила смерть жінки, пасажирки одного з автомобілів, сталася поблизу села Терентії Вогощанського району. Мікроавтобус зіткнувся з відбійником. Внаслідок удару із салону випало дві жінки. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 46-річний житель Дубного, керуючи автомобілем Volkswagen Т4, рухаючись по автодорозі Київ-Чоп з Києва у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та в'їхав у відбійник. Від удару автомобіль перекинувся, в результаті чого із салону випала дружина та донька. 46-річна жінка отримала травми, несумісні з життям. Її 18-річну доньку доправили до лікарні та госпіталізували у нейрохірургічне відділення. У дівчини діагностували закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, перелом тім'яної кістки. Ні водій, ні ще один 37-річний пасажир, який перебував у салоні автомобіля, не постраждали. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Пошкоджений автомобіль доставлено на територію Гощанського відділення. У цій автопригоді постраждало і 5 вантажівок. На місце події відразу виїхали рятувальники. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій оперативно відбуксирували вантажівку Рено Магнум, що перегородила проїжджу частину, а також прибрали з дороги автомобіль Volkswagen Т4. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. До слова, у п'ятницю, 3 лютого, поліцейські зафіксували 4 факти неналежного утримання шляхової мережі. Патрульні склали 2 адміністративні протоколи за порушення норм при утриманні автомобільних доріг і вулиць, що супутньо спричинили скоєнням дорожньо-транспортних пригод. На сьогоднішній день вже зібрана решта матеріалів та доказової бази для складання адмінматеріалу за частиною 1 статті 140 про порушення та неналежне утримання вулиць міста Рівне та неліквідацію слизькості на відповідальних осіб та один матеріал за частиною 4 статті 140 КУПАК. Також встановлюються факти наявності складу адміністративного правопорушення при утриманні автомобільної дороги М06 Київ-Чоп, де мала місце ДТП, у якій одна особа загинула та одну було травмовано. Поліцейські закликають учасників дорожнього руху бути особливо уважними та зважати на погодні умови.